Криворізький ліцей номер 77 – одноліток нашої держави і нащадок відомої свого часу Тернівської гімназії. У вересні 1991-го заклад уперше відкрив свої двері для майже 350 учнів та 72 педагогів. Наразі у ліцеї навчаються понад 500 учнів – завзяті, цілеспрямовані, талановиті. Такі якості діти несуть із собою і в доросле життя. За роки діяльності у ліцеї майже 1500 випускників, близько 70 з них – золоті та понад 30 срібні медалісти. Серед випускників ліцею – відомі спортсмени, діячі культури, політики, науковці, педагоги, військові та представники бізнесу. У 77-му ліцеї шанують народні та власні надбані роками традиції. На особливому місці в закладі – скульптура великого кобзаря, подарована представниками ГО «Народний рух України» та верба на подвір'ї ліцею, яку звуть Шевченківською. Гордість закладу – колекція рушників від випускників ліцею. На кожному вишиті їхні ініціали. Щоразу ці імені вишиті рушники експонуються на визначних ліцейських подіях. Так велика родина завжди разом, попри час і відстані. З глибокою шаною і вдячністю ліцейська спільнота береже пам'ять про колишніх випускників, які віддали життя за Україну у війні з російськими окупантами. На фасаді закладу – меморіальні дошки на честь героїв. Навчання у ліцеї наразі проходить у дистанційному форматі. В структурному підрозділі гімназія з 5 по 9 клас здобувають нові знання майже 300 учнів. Надалі – навчання за профілями. Профільне навчання відбувається за напрямами – українська філологія, іноземна філологія з вивченням двох іноземних мов – англійської та німецької, математика та історія. Дуже люблю свою команду, тому що вона різностороння, тому що вона різновікова і тому що вона дуже креативна. Це діти, вчителі, батьки, наші друзі і навіть наші зарубіжні партнери. Дуже дякую проєкту «Україно-швейцарському десайт» та проєкту «Доку» за те, що вони нас підтримують багато років. Міжнародна співпраця, яка допомагає ліцеїстам розвивати свої мовні скіли та формувати майбутніх конкурентноспроможних спеціалістів у вибраній галузі, напрацьована з багатьма країнами. Так вже склалося, що заклад, у якому ґрунтовно вивчають іноземні мови та літератури, з легкістю знаходить друзів у різних куточках світу. Серед його партнерів – колеги з каліфорнійської школи Лапуенте, приватне міжнародне книжкове видавництво «Macmillan Publishers Ltd». 90-х років ліцей співпрацює з Гьоте-інститутом. Освітній проєкт Гьоте-інституту, який називається «Іспити в школу». Треба сказати, що ми були першим закладом в усій області, який взяв участь у цьому проєкті. І ми були незмінними учасниками цього проєкту протягом майже 10 років. Учні наші, які брали участь в цьому проєкті, отримали дипломи, сертифікати міжнародного зразку, причому незалежно від того, вивчали вони німецьку мову як першу чи як другу. Половина із тих, хто брав участь, а це майже 200 учнів за цей період, встигли двічі взяти участь в проєкті і отримати аж по 2 міжнародних сертифікати. Уроки англійської – це цікаві практикуми з презентаціями та інтерактивами. Допомагають учням засвоїти здобуті знання, новітні методики, небанальні заняття, де практики більше, ніж теорії. Okay, I got you. I think that it can be gastritis caused by assumption of spicy, greasy and acidic foods. So, can you please tell me what did you eat? Honestly, I don't know. Okay, but try to recall. I got a dim recollection of it. Probably it was a bowl of Chinese noodles from a local bus station, but doctor, don't be angry, please. I chose this buffet because it's top of your choice and many people come here and order familiar food like this.
Okay, I got you, but you need to know that such food is really junk for your stomach and you at all. I'll give you a chemist prescription. Thank you. Спілкування з носіями мови, а також залученість дітей до англомовних заходів та відеозустрічей з однолітками з американських шкіл – приємна частина практичного навчання. Вона формує у дітей мовну компетентність та відкриває дорогу у світ великих можливостей. Також учні 77-го ліцею є активними учасниками програми обміну майбутніх лідерів FLEX. Заклад має 3 стипендіатів програми різних років. Під час повномасштабної війни, коли чимало ліцеїстів опинилися за межами рідної країни, знання іноземних мов стало їм у нагоді. Зараз я навчаюсь в Канаді, але я дуже вдячна за те, що маю можливість також навчатися в Приврізькому ліцеї 77. Я учениця англійського профілю, і незважаючи на те, що тут я маю можливість розмовляти англійською мовою, я із задоволенням виходжу на онлайн-уроки. Наш ліцей – це офігенний заклад з суперовими вчителями, який у мене асоціюється тільки з гарними спогадами. Співпраця з вишами – важливий напрямок ліцейської діяльності. Донецький університет економіки і торгівлі імені Михайла Туган-Барановського, Криворізький національний та педагогічний університети, а також Державний університет економіки і технологій. Це лише частина з великого переліку друзів ліцею. Разом вони влаштовують наукові пікніки, конференції та інформаційні зустрічі. Високо оцінює такі освітні активності, зокрема, з Криворізьким державним педагогічним університетом, вчитель історії з понад 20-річним досвідом роботи Михайло Козаченко. Це називається зустріч з практичними вчителями. В результаті цих зустрічей ми спілкуємося з бакалаврами і спеціалістами. Це одразу було перед тим, як вони йшли на практику. Ми могли допомогти їм практичним якимось досвідом. Ми могли відповісти на питання, які є нагальні. І це настільки себе гарно зарекомендувало, що вже надалі ми поглибили ці зустрічі. І вони вже проходили під час практики. В цьому році мене запросили брати участь в акредитаційній експертизі освітньої програми «Історія суспільствознавчі дисципліни» за першим бакалаврським рівнем. Це було в новинку для нас усіх, і це було дуже цікаво. Відданість справі дала поштовх до відкриття у ліцеї історичного профілю. Багато учнів вступають на цю спеціальність. Окрім цього, незважаючи на труднощі, які зараз є, це дистанційний формат, ми знайшли шляхи для того, щоб подолати ці освітні втрати. Ми, відповідно, працюємо не лише в лекційній формі, а у нас є практичні заняття. Більш того, формат саме дистанційний і використання новітніх технологій, вони допомагають нам створювати екскурсії віртуальні. Про успішність закладу говорять здобутки його учнів. У 77-му ліцеї їх чимало. Ми маємо своїх переможців олімпіад до обласного рівня включно. В цьому році це хімія, була фізика, була географія, була англійська мова. Маємо переможців МАН, маємо освітні проекти. Цінним навчальним і виховним досвідом для ліцеїстів є волонтерство. І це не тільки допомога армії, ми допомагаємо дитячому сиротинцю, працюємо на допомогу будинку милосердя для людей одиноких, для людей літніх, для людей поважного віку. Ми підтримуємо своїх вчителів-пенсіонерів. Ми допомагаємо нашим Збройним силам України, ми збираємо посилки. Це дуже важливо, тому що це наша рідна держава, і українські діти повинні знати, хто їхні захисники, завдяки кому вони кожного ранку прокидаються в своїх теплих ліжках. І те, що вони захищають ціною свого життя. Чимало педагогів закладу – випускники цього ж ліцею. Серед них вчителька біології Ольга Понурок. Її щоденна робота – це нові відкриття, сучасні уроки з залученням дітей до обговорень та роздумів. Щороку її учні – одні з найкращих на екологічних конкурсах та інтернет-олімпіадах. Цьогоріч випускники ліцею стали фіналістами всеукраїнського турніру юних біологів «Необіо». Також протягом останніх років ліцеїсти активно співпрацюють з Харківським політехнічним інститутом.
інститутом і показують високі результати у конкурсах на екологічну тематику. Своїм прикладом педагогиня мотивує учнів до збереження навколишнього середовища і розумного природокористування. Це з її ініціативи у закладі проходить екологічний проєкт «Сортуй та переробляй». Щороку він допомагає не лише довкіллю, а й оснащенню кабінету біології. А це кабінет географії. Його окраса – раритетна карта України, подарунок від випускників закладу 97-го року. Це місце чималої кількості ідей науково-дослідницького спрямування. Свого часу тут народились такі науково-практичні екологічні міські проєкти, як «Терни 21-го століття» та «Даманська нова». Юні географи ліцею тримають високу планку знань та екологічної зацікавленості. Цьогоріч вони посіли перше місце у міському географічному турнірі. Учні продовжують досліджувати тему впливу війни на екологію України. Учні 77-го ліцею талановиті, творчі, націлені на результат. Дар'я переїхала до Кривого Рогу з родиною у 22-му році з Маріуполя. Цьогоріч вона з успіхом взяла участь у змаганнях з фінансової грамотності. Нас готувала Лариса Володимирівна Коробій. Вона вчитель з алгебри, ну, математики. Ми були в парі з моєю однокласницею. Ми дуже сильно хвилювалися з нею, боялися, що не зможемо. Але все вийшло, ми були дуже з нею раді, що зайняли призове місце. Ще одна Дар'я Островська – учасниця цікавих ініціатив ліцеї. Цьогоріч разом з однодумцями вона захопилася міським проєктом «Стартап і я». Ідея полягає в тому, щоб організувати хаб вивчення іноземних мов. Ми будемо вивчати англійську, німецьку та польську мову. Нашу команду мотивує те, щоб пізнати щось нове, дізнатися щось нове про сферу бізнесу та в майбутньому відкрити свій бізнес. Наш заклад вже декілька років співпрацює з українсько-шведським проєктом «ДОКУ» – розвиток громадянських компетентностей в Україні. Проєкт нам допомагає бути більш підготовленими до реального життя, допомагає нам дізнатися щось нове про бізнес, як відкрити цей бізнес в майбутньому та як розвиватися в нинішньому суспільстві. У ліцеї потужне учнівське самоврядування. 7 років тому, завдяки участі у проєкті MedInvest Class, заклад облаштував лідерський офіс для юних журналістів, науковців, учасників учнівського самоврядування. Згодом було створено постійно діючу школу лідерів. Вона об'єднала ініціативних, завзятих та амбітних учнів, які ініціюють та допомагають впроваджувати різнопланові проєкти. Семен з 2023 року є президентом Республіки енергійних підлітків. Я хотів зробити своє життя в школі більш насиченим, більш цікавим. Я почав шукати однодумців, почав збирати команду. Зараз у мене дуже потужна команда. Ми почали працювати в різних напрямках. Волонтерство, екологія, стартап, спорт, також медіапроєкти. Потихеньку знімаємо кіно і навіть маємо свій музичний гурт. Визначальне в позиції лідера не те, скільки тобі років, а те, скільки людей ти можеш за собою повести, надихнути на добрі справи. Ліцей педагогів, друзів, які надихали, і ліцейську родину Республіки енергійних підлітків з теплотою і любов'ю згадують випускники закладу. 4 роки тому я стала однією з учасниць нашого самоврядування Республіки енергійних підлітків. Команди, яка стала для мене другим домом та другою сім'єю. Саме там я знайшла справжніх друзів. Я навчилася відстоювати свою позицію, грамотно висловлювати свої думки, працювати в команді, спілкуватися з іншими людьми, слухати їх та розв'язувати різні конфлікти та проблеми. Саме Республіка енергійних підлітків допомогла мені розкрити свій потенціал, зрозуміти, ким я є насправді, та усіма силами допомогла розвинути мої навички для власного майбутнього. А ще у цьому допомагає творчість. Час на неї завжди знайдеться у щільному навчальному графіку цього ліцею. Дитячі мрії підкорювати великі сцени для багатьох ліцеїстів реалізувались завдяки створенню ліцейського музичного гурту «77». З листопада 23-го року гурт на репетиціях, у нових ідеях і планах. Його учасники впевнені – оптимізм, бажання діяти та надійна підтримка – те, що допомагає втілювати найзаповітніші мрії у життя.
З допомогою небайдужих юним музикантам вдалося зібрати кошти на барабани. Нині триває збір на нову електрогітару. Цей заклад, де панує креатив, де педагоги готують дітей до подальшого вступу у виші, передають знання і допомагають розвинути таланти, аби кожен учень став успішним у навчанні і в житті.